Здорово, брат. Здорово, братуха, рідненький. Пацани. Кто? А кто ты вообще такие? Ари, кто ты такие? Не, я не крутий, типа, ну, але, в принципі, я можу тебе трохи підшивати, якщо ти чушпан малолетній, де можеш пришиватися. А, ти пришиватися? Так, пришиватися прийшов. Ти скучно вже на районі стало. Які пацани не дружбані. От одні чушпани ці, вже всі люди такі долбані. Всі б'ють там то все. Я теж хочу. До вас так само пришивюсь. На чого ні? Ну то тоді давай. Стану з собою один на один. То що ти давай? На тобі.